Вітаємо вас, шановні друзі! Шостий скромний на золоті медалі День Дефлімпіади був нічим іншим, як затишшям перед бурею. У вівторок українські дефлімпійці вибороли одразу 6 золотих медалей і цілу низку срібла та бронзи. Найбільше золотих медалей українські дефлімпійці здобули тут, на арені Ататюрка. 4 рази на цьому татамі тріумфували українські дзюдоїсти і ще тричі – каратисти. Краса і добро мають бути з кулаками. Такими, як, наприклад, у Інни Мажари та Карини Янчук. Перша без жодних проблем у розділі куміте захистила титул дефлімпійської чемпіонки, а луганчанка Янчук закріпила золотий подвійний удар своєю перемогою над росіянкою. Сьогодні це вже друга золота медаль в категорії. Я дякую всім – команді, групі підтримки, тренерам, рідним. Це не брати Клички, це брати Махно. Розпізнати їх можна хіба по бойовим пораненням, адже навіть медалі в них однакові – 2 срібла. Направду, я дуже хотів узяти золото, але судді не дали мені шансу, адже я маю розсічення. Бій зупинили і присвоїли мені срібло, хоча я був готовий продовжувати. Праздник у всієї команди, команда у нас дружна, вони за всіх переживали, навіть плакали. Внутрішні, вони всі в місті. У спортивному орієнтуванні золоту медаль серед жінок завоювала молода і перспективна Ганна Федосєєва. Олександр Колодій нарешті здобув чемпіонський титул у стрільбі з пістолета. А легкоатлет Дмитро Вишинський не мав собі рівних у бігові на 100 метрів. 2 дні ми не могли здобути золоту медаль в легкій атлетиці, тож ця моя перемога допоможе підтримати психологічний тонус і командний дух всередині колективу. Команда, команда і ще раз команда. Саме єднання навколо однієї спільної мети допомогло нам взяти золото у боулінгу. Ще не так давно збірна України робила в цьому виді спорту перші кроки, а зараз дівчата в трійці перемагають у фіналі Корею. В команді важливо бути справді командою. Саме це допомогло нам здолати збірну Кореї. Посісти на дефлімпіаді 2-3 місце – це також заслужено. Але стати дефлімпійськими чемпіонами – це взагалі щось фантастичне. Далі ми не збираємося зупинятися на досягнутому. Завтра у нас вихідний день, а післязавтра буде командна гра у чоловіків і у жінок. У нас є ще великий шанс виграти. А от у наших баскетболістів був інший виклик – протистояти господарям паркету, а ще більше – їхнім несамовитим уболівальникам. Наша команда в непростому матчі перемагає збірну Туреччини і виходить у півфінал Дефлімпіади. Залишалося 10 хвилин, і ми в ці 10 хвилин повністю виклалися. Україна перемогла. Ми виграли з Божою допомогою. Слава Україні! Взагалі, наші команди в ігрових видах спорту свої завдання виконали. Так, жіноча збірна з волейболу в 4 партіях перемогла команду Росії. І за вихід у фінал побореться зі збірною Японії. Буде непросто, запевняє головний тренер. Так, я хочу сказати, що на минулих дефлімпійських іграх за перше місце боролися 3 команди, але зараз вже 6 команд бореться. Тому я вважаю, що трішечки піднімається рівень майстерності. Дійсно, волейбол зростає у своєму рівні. Раніше було не так. Наголошую, на перше місце претендувало 6 команд.
Апогеєм сьомого дня Дефлімпіади став матч наших футболістів за вихід у півфінал. Стадіон у містечку Бафра. Тут відбулася пряма копія фіналу минулої Дефлімпіади. Щоправда, цього разу Україна та Росія зійшлися на стадії 1/4. Взагалі, цього дня росіяни добряче натерпілися. Українці перемагали їх на всіх рівнях – від карате до волейболу. А там, де супернику не вистачало майстерності, він брав грубістю. Рахунок 0-0. Справа дійшла до пенальті. Вирішальний гол на рахунку Андрія Сотнікова. Кілька днів тому мені наснився сон. Мені наснилося, що в матчі проти Аргентини я мав можливість забити гол, але мені не вистачило для цього впевненості. Але ж я цілий рік працював над цим компонентом, тож дякую долі. Пенальті – це, звісно, лотерея, але для воротаря це також випробування на міцність нервів. Тренери мені рекомендують грати по м'ячу, а не вгадувати. Я їх послухав і дійсно прийшов результат. Я уже 30 лет в футболе, я такого, честно говоря, не помню. Столько эмоций, ребята отдались игре, им большое спасибо. Честно говоря, у нас две замены мы провели просто по траве, а не потому, что мы хотели проводить по самой игре. То есть получилось немножко у нас концовка, немножко смазана, поэтому пришлось играть и овертайм, и два овертайма, и плюс пенальти. У сьомий день наша команда оновлює свій рекорд за кількістю нагород. 14 медалей різного ґатунку. Загальний лік – 60 нагород в сумі і друге загальнокомандне місце. Дійсно, сьогодні настоящий, по-доброму, золотий день для нашої української команди. Емоції, восторг, восхищення і серйозне, так скажемо, радость за то, что наши спортсмены смогли побороть волнение и доказать, что мы сильные во многих видах спорта. И в карате, и в спортивном ориентировании, и в стрельбе полевой. То есть радует то, что мы везде можем побеждать. Слава Украине!